Ти будеш перегляд. Вперед! Кого ще треба? Вовча не жорст, вовча ніхто. І так, доброго дня, друзі. МФК Калуш. Що це таке і чого я вирішив це створити? Ну, ви, напевно, знаєте, що я вже давно в структурі футбольного клубу «Мостище». І тут футзальчик «Мостище» так легенько ставиться до цієї сфери, до цього виду. І я думаю, блін, чого не створити свою команду? Що мені для цього треба? Сів на офісі, порахував бюджет на сезон. Якщо ми там плануємо гарно виступити в другій лізі, це там така приємлива сума, з якою можна виступати. А якщо я хочу стати переможцем, це ж хоча б претендувати на медалі у вищій лізі, а це капець як непросто, мені треба було серйозних партнерів. І тут я знайшов Олега Газда, фронт довгий винилів, фронт Варшава, чувак, бізнесмен, каже: «Серега, я включаюся в Зару». Але щоб ми з Олегом все не витратили, я думаю, треба продати місця на футболці. Як рекламна інтеграція. Не просто сказати, прийти в магазини, якісь бізнеса, дайте мені гроші на команду, а й щось запропонувати. І перше, кого я звернувся, це автомат-поліклініка «Симфонія». Класні пацани, класні майстри. Я сам там зуби лікую. Потім нам треба було збиратись десь на третій тайм. Я вирішив знайти спонсора, який десь може харчування, пиво, то таке, знаєте, де можна посидіти. І це погодились папі Д'ясинами, Ярослав, дякую, наші партнери під номером. Потім до нас залетіла пекарня «Микитка», і вони стали останніми нашими партнерами. Я в душі, хоч вже зараз практично не спортсмен, а в душі от то бажання перемагати, воно залишилось. І я сказав: давайте збирати топову команду. Хочеться вигравати, я себе реалізувати як спортсмен вже не можу. А хочеться бути в спорті, хочеться перемагати і здобувати оці адреналіни, оці емоції. Я буду радіти за наших футболістів, якщо не будуть вигравати. А можливо, я відновлюсь, теж буду і грати. Основними, кого я хочу виграти, ну це буде Заруба, це Гата і це Підгірки. Оце мої. Ну і Врожнятова не хочу програти, а тим більше Будівельнику не хочу програти. Коротше, щоб зібрати класну команду, мені була потрібна така людина-магніт, за яким підуть. І це виявився наш тренер, тобто у нас такий граючий тренер Тарас Пецьків, який пограв в Карпатах, який має репутацію класного чувака, класного футболіста. Плюс він тренер дитячий, але тренер, тобто все склалося дуже добре. І ми з ним вже почали будувати команду, кого нам треба. І зібрали непоганих пацанів. Давайте подивимося, що придумав наш тренер на тренуваннях і що з цього вийшло. Тренер Тарас Пецьків запропонував чудове тренування, де треба і подумати, і побігати, і попотіти. Тому хлопці чудово справились з цим завданням і почали підготовку до товариської гри з ФК «Мостище». Серхіо Рамос. Боже, Пепе. В Будівельнику ми створили імпровізаційну фотозону. Гляньте, що з цього вийшло. Роби першу позу. Записуй? Так, так, так. Поїхали. Ти займаєш футбол. На
товариському матчі з ФК Мостище, в принципі, наші хлопці виглядали досить непогано. Видно було, що ще не зіграні, і м'яч четвірочка, а не п'ятірочка, як на великому полі, не давав себе дуже легко опанувати. Але хлопці старалися і показали гарний футбол. Ну, ви так само чули здивування приємне від Мар'яна щодо гри нашої команди. І ми, порадившись після перемоги над Мостищем, вирішили взяти участь в турнірі на підтримку Збройних сил України. Це був розв'яб. Все здав, все і зробив, все, це все вирішаємо, все не викидаємо. І тут починається цей вайб будівельника. Коли на парковці немає місця, машини стоять на кольці, на бордюрах, на траві хоч би де, бо нема де запаркуватися. Тому що в будівельник розпочинає сезон футзалу. Наша команда готується до турніру на підтримку ЗСУ, одягає нову форму, приміряє, стриже ножницями гетри та починає шлях у футзалі. Так, 20-й, тобі це. Всі слухаємо Любчика, Любчик всім підказує, всім допомагає. Прошу, не піхаємо один одному, допомагаємо. Тобто, і зробіть головне, це якщо ваш партнер затопив і обрізався, поможіть, заберіть. В той час, коли будете кричати, щоб він біг назад, ви б вже самі могли відмінити. Любчик, пару слів. Та що, пацани, давайте. Получаємо задоволення. Головне, ото саме, не сваритися між собою. Не сваріться, типу, все, помилився, відіграв за нього, добіг, достав десь чуть трошки ногу, трошки м'яч. І бити по воротах, пацани. Я сам основне кажу, треба бити і не давати бити. Все. Тут такий зал, що люба позиція шпіцем. Якщо не під ту ногу, під праву чи під ліву, чужа, шпіцем і все. Тут дуже близько, це футзал, тут нема таких, що треба заводити. Давайте, давайте. Перший свій матч наша команда зіграла проти ДЮ США. Це молоді хлопці футбольного клубу «Калуш». На жаль, вони так, знаєте, попали під каток, тому що ми, ну там, все ж таки перша наша гра в новоствореній команді, і кожен хотів там показати себе з кращої сторони. При цьому всьому хочемо пореспектнути пацанам, хлопці молодці, настане свій час, і вони обов'язково ще виграють на один турнір в будівельні. Самі сильні. Але що?
Кажу, що коли камера знімає мене, тоді будуть перегляди. Так. А що, в тебе якась аура чи що? Просто я така людина, побачиш. Будуть коментарі писати, лайки ставити, все. Костя зараз просто красавчик. Я кайфую від нього. Але він з якою командою він тренується? Я деколи. Лові! Наступні суперники – це грізний будівельник. Щороку вони чудово виступають на цьому турнірі. Це більш не про футбол, а про боротьбу, але і в футболі вони дуже чіткі. Це видно було з першої атаки, хлопці ринулись забивати, хоча їм це не вдалося, але ми відчули вже справжній натиск. Була класна гра і ми продовжуємо лідирувати в групі D сьогоднішнього турніру. Червона, блядь, там чудо. Він не дає. Він там багато. Він не дає. Він не дає. Я їбав за хіні. Дякую.
теж там далі. Ти не кричав, я думав, він біля мене. Ні, та ти висотою, він не встигає нічого зробити, там все нормально. Я не бачив. Все ок, все ок. Задача виконана. Просто то тяжко, але має бути концентрація достойна. Кожен з кожним, за кожен м'яч. Бачиш, зараз треба виходити під гірки, треба бути під гірками зараз. Так, все по плану просто. Ну, якщо будувальник мене багато, то будівельник ще може вийти? Ну так. Ви, зараз, якщо будівельник зараз... Або будівельник, і ми, якщо будівельник виграє більше, ніж ми, то значить виходимо ми, спершу. Ой, будівельник і ми. Ми спершу, ми не друга. Ні, чого? Тоді де по голові? Ми йдемо з другого, будівельник і слава Богу, все нормально. Ви не прив... Ми і так вийшли. Ми вийшли, то ні, просто навіть... діло до за гру. Їм треба було ще один забитий, ми з нами змінялися. І вони тягнуть час, а ми, блядь, десь пішемо. Та теж стали ти піздець. Так, ви куди спочали бігти всі. Нахуй нам це? Ну і що, брат, хочеться забити, все розумієш? Але ти ви йдете грати п'ятого, вони зараз кидають два гола і все, ми по голах програємо, розумієш? Куди ви ще спочите? Я походу 1-0, їбать. Задачу треба виконати, а ні, там зараз бігти, відігриватися. Зараз вони перехопили, вдарили в пусті. Ви трошки, ну, багато бачите. Треба ближче грати, ближче, не давати їм навіть дивитися. Давай, вибігаємо. Коротше, перші відчуття з того, що ми сьогодні награли, народ, це... В принципі, ми сильна команда, все добре, я переживав, звичайно, кожен матч. Але вже розумію, що я впевнений в наших хлопцях. Просто не треба спішити, тому хлопці досвідчені, треба спокійно грати, і в них все виходить. Вирізняється зразу наш лідер, Тарас сильніше грає, тобто і це тягне команду, і всіх так надихає. Зараз важливі вже матчі, зараз матчі на виліт, тут вже нема пора, ну, нема шансу програвати, тому треба зібратися. Надіємося, що в нас це вийде. І йдемо дивитися, що там далі. Кидай чоловікам. Зайдемо. Час, як ми граємо, пацани. Час ми вже вийти там, просто. Час, час, бро. Вже ми вийти час. Давай! Це дуже жорстче треба. Вообще не жорстко, вообще ніхто. Так, оці перекиди, оце виходить. Давайте трохи м'яч отримати в залі. І не треба ззаді обігрувати один-один. Тому ти останній обігруєш один-один. Так само, як тут. Давай, давай. Вей, давай. Пиздец. Вони обігрували нас, блядь, пиздец.
А бля, там вони не дуже хуйові, якщо чесно. Так, там ніхто, а що? Не теж не хуйові. Дощ, пан, дощ, дощ. Які фотки, блядь, футбол, нахуй, на дружньому, нахуй, і фінал. Стой! Буде заруба. Я Савко. Звичайно, за емоції, мати і все подібне, але це футбол. Ми просто в одній атаці дуже багато втратили через помилку судді. Після пасу назад воротарю, який він взяв в руки, що це є порушенням, ми мали пробивати вільний удар по їхніх воротах. А взамін ми отримали гол в свої ворота і червону карту нашого гравця. Це вивело нас на якісь такі, знаєте, емоції футбольні. Напевно, що через це ми і любимо футбол, але інколи, ну знаєте, є приємні емоції, а є ось такі емоції, і всіх їх треба виплеснути на футбольному майданчику. Після гри я особисто вибачився і перед президентом федерації, і перед суддею, респектнув за те, що за їхню позицію, хоча судді також визнали свою помилку. Тому в моменті це було агресивно, нагло, некультурно і не файно, але це було по-щирому, а ми з вами відверті на 100%. Thank you.
їх задній защитник грає. Подивись, він ловить руками. Він ж не може встояти. Як він має встояти? Я зараз тобі просто говорю. Він не був відбіг на план. Йому жовту не дав. Тут ти червону даєш. Я до тебе говорю, Сєр. Як не дати йому червону? Він підбіг, вони штовхнув. Добре, а там руки чути не взяла, то що? Не можеш відповісти, правда? Так, ви ж Капець емоції. Другий тайм ми просто програли. Гаті, Гата молодці, з чим їх вітаємо. Вони пішли готуватись до фіналу, а ми розігрували третє місце з Мостище. І це було, знаєте, одна насолода. Я взагалі вже не думав про результат, тому що для мене Мостище – це рідна команда. Я просто насолоджуюся грою своїх футболістів і закортіло самому побігати. Закінчився турнір, ми здобули третє місце, і це дуже-дуже непоганий результат для нашої команди, так як ми тільки зібрались. Хочу подякувати всім по нашим пацанам, які віддалися, хочу подякувати всім учасникам турніру за те, що зібрали гарну суму, допомогли Збройним силам України, і це дуже прикольно. Кубута Костя, наш нападник, виграв кращого бомбардира, кращого нападника турніру. На турнірі ми добре зігралися і будемо готуватися до чемпіонату. Чемпіонат вже стартує цієї суботи, тому ви, до речі, підпишіться на наш інстаграм-аккаунт, ютуб-канал, тому що в інстаграмі ми будемо розігрувати перед кожним матчем 100 гривень, приємну соточку на ваш Водафон від мережі магазинів Мумаспан серед тих, хто вгадає рахунок матчу. І обов'язково підпишіться та поставте лайк цьому відео, пишіть якісь коментарі і чекайте наступної серії. Від свистка і до свистка, вболівай за МФК!